Добрий ранок. Добрий ранок. А ви так завжди, до речі, на роботу приходите? На 9? На 8. Робочий день починається з 8 і закінчується рівно о 5 годині. Іван Слов'ян 20 днів працює на посаді старости сторожниці Хонківської громади, що на Ужгородщині. Чоловіку 23 роки. Він із народження живе в цьому селі. Я був депутатом першого скликання Хонківської ОТГ, який відбулися перші вибори у 2019 році. Мої повноваження тривали рівно рік. Тому мені дійсно стало цікаво, що відбувається в селі, які в нас є нагальні проблеми, розробити якісь ідеї, бачення, думки щодо розвитку даної громади, адже я в ній живу. Від подання голови ОТГ був тільки я один. За мене проголосувало з 26 депутатів. Здається, 18 або 19. Староста працює в сільській раді. Там, зокрема, приймає громадян із зверненнями щопонеділка та щочетверга, каже Іван Слов'ян. Децентралізація – це, напевно, про комфорт. Коли людина приходить до тебе, вона не йде в Холмок, в ОТГ, до голови, тому що тут приблизно 10 кілометрів, а приходить сюди. І ми вирішуємо їхні якісь проблеми або ідеї, або бачення розвитку села, громади. Робимо із ними документи, різні довідки. Я маю представляти інтереси всіх громадян на даному старостинському округу і доносити їх до голови ОТГ. Усіх старост Хонківської громади обрали депутати після місцевих виборів на сесії в грудні, розповідає сільська голова Тетяна Вачеля. Депутати сільської ради запропонували його як молодого енергійного хлопця, який буде відстоювати інтереси села. Проголосували за нього, і тому сьогодні він один із трьох старост, які у нас є на території. Він приймає людей, видає довідки, обслуговує, прописка, виписка, оформлення субсидій, допомог. Це все буде на старості. Він є присутній на сесії, він пропонує проблеми села, доводиться депутатському корпусу і при прийманні бюджету вони дослуховуються до його потреб, що в селі би треба було зробити. На офіційному сайті про децентралізацію посаду старости тлумачать так. Це нова посадова особа місцевого самоврядування, створена, щоб інтереси жителів сіл у територіальних громадах були належним чином представлені. Конкретних вимог до того, хто може претендувати на посаду старости, немає. Єдині є вікові обмеження до 65 років, ну і вносить кандидатуру старости голова. Хорошим старостом може бути будь-хто. Якщо в нього є бажання працювати, бажання щось покращити, це все насправді залежить не від віку, не від досвіду, а від бажання. Тому навіть якщо особа не була до цього старостою і не працювала в місцевому самоврядуванні, у неї є такі самі значні перспективи, маючи бажання бути хорошим старостою. Старосту обирають на 5 років. За словами Володимира Фаськова, депутати можуть відкликати його, якщо староста не виконує свої обов'язки. Ірина Олах, Леонтій Николишин та Іван Шимко. Новини на Суспільному.